Ще трохи постоїть, дядя. Ще трохи постоїть, кажу, да. Треба ж ремонтувати, який хуй. Треба вообще його. Я його постійно заїбався вже. Треба вообще його знімати вже нахрен. Це добре, що ви ще його латаєте. Директор сказали, вроді дає дуба, то будемо ставити по-новому. Ага. Я на заїбалку всі міняти. Та понятне діло. Ясно, хорошо. Трохи водоски, проїде машина, у нього розвертальний прибитий. Да, да. От трохи відправлю, тут подавати його. Все, давай. Давай. Thank you.